11 січня 2002 року відбулася прес-конференція, на якій обговорювалися результати роботи компанії «Інформаційні комп'ютерні системи» за минулий рік. Показово, що традиційне щорічне підведення підсумків проходило вже у новому офісі, який знаходиться на вулиці Смоленській. Придбання нових офісних приміщень, де вже сьогодні розмістилися деякі підрозділи ICS, свідчить не лише про зростання компанії, але й про серйозність її намірів щодо подальшої роботи в сфері високих технологій. Будівництво головного ж офісу, що ведеться поруч, поблизу університетського містечка КПІ, ще не закінчене. Але та його частина, яка вже введена в експлуатацію, говорить про масштабність проєкту. Як відзначалося на прес-конференції, за минулий 2001 рік компанія «Інформаційні комп'ютерні системи» досягла значних успіхів, суттєво розширивши обсяги продукції та послуг. Загалом у 2001 році було реалізовано 670 серверів та більш ніж 14 тисяч персональних комп'ютерів національного виробника Prime Computer, який є дочірнім підприємством ICS. На суму 7,2 мільйона гривень впроваджено серверних систем, дискових підсистем та робочих станцій від Sun Microsystems. Здійснено поставки обладнання для локальних мереж на суму 27 мільйонів гривень та на суму 57 мільйонів гривень для створення глобальних та корпоративних мереж. До речі, при обговоренні питань подальшого розвитку ринку телекомунікаційного обладнання президент інформаційних комп'ютерних систем Олександр Кардаков повідомив, що, на його думку, у поточному році суттєве зростання спостерігатиметься саме в сегменті корпоративних мереж. У 2001 році здійснено поставку програмного забезпечення від провідних світових компаній на суму 11,5 мільйонів гривень. Виконано роботи з проектування та інсталяції структурованих кабельних систем на суму 15 мільйонів гривень. Встановлено телефонне та телекомунікаційне обладнання на суму 7,5 мільйонів гривень. Упродовж 2001 року компанія ICS надавала широкий спектр рішень, які стосуються управління підприємством. Одним з важливих компонентів корпоративної інформаційної системи підприємства є телекомунікаційні рішення. Зокрема, так звані кол-центри, де здійснюється обробка запитів користувачів тих чи інших послуг. Створена для компанії Kyivstar GSM спеціалізована корпоративна система, що впроваджена у її кол-центрі, є одним з найбільш значних проєктів ICS 2001 року. Завдяки цьому рішенню центр обробки викликів провідного національного оператора мобільного зв'язку став унікальним для України. У нас сейчас выполняется несколько крупных проектов, мы очень гордимся, мы сейчас строим сеть, вообще всю систему для Лисичанского нефтеперерабатывающего завода, выполняем работы на атомных станциях, крупные проекты, выполнили в этом году очень крупные проекты для Укрпочты, Укрзалезницы, то есть это те предприятия, которые работают в реальном циклі в реальному часі. Наприкінці прес-конференції директор з питань розвитку бізнесу ICS Антон Декань сповістив присутніх про створення нового структурного підрозділу холдингу ICS Megatrade. Його було організовано шляхом злиття чотирьох дочірніх компаній ICS, що до цього часу працювали незалежно одна від одної. Завданням ICS Megatrade є забезпечення IT-ринку повним спектром високоякісного мережевого обладнання та програмного забезпечення. Досвід роботи провідного вітчизняного системного інтегратора компанії ICS свідчить про величезні потенційні можливості, а відтак і перспективи українського ринку інформаційних технологій. Валентина Меша, Павло Казуров, агенція Computer X.